Наші діти приймають участь у всіх всеукраїнських змаганнях. У школі більше 200 дітей. На сьогоднішній день це питання досить наболівше. Ми вже 3 роки чекаємо, коли буде побудоване приміщення для спортивної школи, щоб там був зал, щоб спортивна школа інвалідів мала приміщення. Хоча не тільки мала вже школа, а інваліди, які є на території, ну, на сьогоднішній день на території міста, хоча зараз ми залучаємо дітей з цієї області, щоб вони мали приміщення, де могли займатися. Тому що ви самі розумієте, що на сьогоднішній день прийти інваліду в будь-який спортивний зал – це майже нереально.